27 жовтня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та ще 4 – по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 3 кацапські крилаті ракети Х-59, 5 дронів камікадзе типу Шахет-136-131 та 2 ударні дрони типу Ланцет. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 8 артилерійських засобів, 2 склади боєприпасів, важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС-1 на Солнцепьок та 3 засоби протиповітряної оборони рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Українська IT-армія зупинила роботу найбільших телеком-операторів та інтернет-провайдерів-рашистів на тимчасово окупованих територіях України. Оприлюднено супутникові світлини, які свідчать, що рашисти малюють силуети винищувачів-перехоплювачів МіГ-31 на авіабазі Бельбек у тимчасово окупованому Криму неподалік Севастополя, Акяр. Повідомляють, що на зовнішньому рейді Севастопольської бухти нібито підірвався протимінний корабель Чорноморецької флотилії РФ Владимир Козицький. Також повідомляють, що в тимчасово окупованій Кримській Ялті скоєно замах на колишнього українського підприємця, горе-політика, зрадника і колаборанта. Кажуть, що покидьок, який раніше вже неодноразово отримував фізичні зауваження за свою діяльність, наразі перебуває у критичному стані. Неспокійно на території рашистського рейху. В Гау-Курськ пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Повідомляють, що рашисти готують штурмові загони з відказників для подальших наступальних дій в Україні. Зокрема, в Гау-Курськ створений табір, де формують підрозділи, які надалі будуть спрямовані на м'ясні штурми під Авдіївку. Цей табір оточений рашистською воєнною поліцією та спецпідрозділами Росгвардії та поліції, аби не допустити бунту.